яким буде світ дизайну цього року? Що нового можна побачити у Києві? Як, обираючи меблі, зробити правильний вибір та бути у тренді? Розкажу тобі я, Настя Ковальова. Краще для кращих. Ти дивишся програму «Дизайн Тур». Поїхали! Сьогодні у програмі доза ексклюзиву від Dominio Group із салонів у Києві та унікальне поєднання ресторану і шоуруму на прикладі компанії «Амбасадор». Як відомо, через скасування світ не побачить кількох масштабних дизайнерських подій, серед яких і Міланський меблевий форум. Але якщо українці не їдуть на Есалоні, то Есалоні їде до українців. Його компанія Dominio Group і сьогодні тут обіцяють показати дещо ексклюзивне та вражаюче. Давай подивимось. За кілька місяців світового брейкауту я дещо відвикла від такої кількості архітекторів, яких зібрав під своїм дахом монобрендовий шоурум Рімадезіо від Dominio Group. І це не дивно, адже захід, запропонований Юрієм Порубченко, був дійсно цікавий для дизайнерів. Це не просто презентація чи неформальна зустріч. Це робочий формат, у якому архітектори можуть задовольнити інформаційний голод, все ретельно роздивитись та випробувати. Серія мероприятий, які ми запустили, посвящається всім новинкам наших основних партнерів. Ви ми не змогли побачити в цьому році, це на виставці, тому ми всі новинки привезли сюди. Це буде Flexform, це буде Poltrona Frau, це буде ряд інтересніших новинок цього року. Перша зустріч із серії салоні Dominio Group була повністю присвячена культовій італійській фабриці Рімадезіо і системі Modulor. Це повний ексклюзив, адже на власні очі побачити та випробувати систему можна лише у Мілані, Лондоні та Києві у салоні Dominio Group. Modulor – це революційна система стінових панелей від компанії Рімадезіо. Новий погляд на концепцію дизайну Boiseri із притаманними Рімадезіо увагою до деталей та прискіпливістю до якості. Це інноваційне інтер'єрне рішення, яке дозволяє змінювати сам принцип підходу до дизайну приміщення. З Modulor дуже просто втілювати найсміливіші інтер'єрні задуми, адже варіативність поєднання елементів справді вражає. І якщо казати про внесок у дизайнерський світ, Modulor – це ноти, за допомогою яких кожен дизайнер може написати власну інтер'єрну музику. Рімадезіо закриває повний спектр перегородок, дверей, шкафов, Modulor, новая у них система вышла. Нам очень нравится ее применять. Очень красивые фактуры, качество производства итальянское, топовое. И оно применимо в любой стране, в любом интерьере. Вперше Modulor ми мали змогу побачити під час минулорічного вояжу італійськими фабриками, але у якості концепту. Сьогодні ж це 100% працююча система, яку можна інтегрувати у дизайнерські проекти. Безусловно, це дизайнерська річ. Вона дуже функціональна, дуже красива і грамотна. З хорошим використанням матеріалів будемо пробувати використовувати. І не дивлячись на те, що Modulor – це готове комплексне рішення для дизайну, варіативність фактур та матеріалів виконання залишає простір для самовираження самого архітектора. Саме це дозволяє Рімадезіо щороку підкорювати серця дизайнерів усього світу. Я в повному восторгі, чесно скажу, тому що система настільки розкриває можливості дизайнера. Це множество робити, починаючи від кераміки, стекло глянцеве, стекло масло, матовое, огромное количество вариаций по шпону. Это позволяет дизайнеру применять эту систему в совершенно разных пространствах. Это могут быть и гардеробные комнаты, это может быть гостиная комната, это могут быть какие-то акценты интересные в тех же спальнях. То есть я вижу большие возможности. Оказывается, еще и ткань, и кожу даже можно использовать в качестве отделки. Это такой трансформер, когда можно, во-первых, сделать свой дизайн за счет конфигурации панелей, когда можно интегрировать двери в эти панели. Это как бы еще большое поле для фантазии, для творчества. Очень понравилось, и я надеюсь использовать в ближайших своих проектах. Міксувати панелі в Modulor можна як завгодно, комбінуючи керамікою з тканиною чи шпоном або експериментуючи з розмірами. Але при цьому Рімадезіо все одно залишає за собою право диктувати дизайнерам стиль. Адже кількість фактур оздоблення або кольорів металу все ж таки обмежена дизайнерським баченням фабрики. Система Modulor, як і всі продукти компанії Рімадезіо, вони завжди проривні. Вони завжди необычні. Вони удивляють не тільки своїм дизайном внешнім, дуже високофункціональні, технологичные, поэтому такая система, она может вписаться в любой интерьер, стать либо первой скрипкой, либо очень тонким акцентом в интерьере. Мне нравится в этой системе ее модульность. Можно благодаря размерной сетке выстроить определенный рисунок. Можно добиться как порядка, так и такого природного хаоса, который будет читаться целостно. Очень нравится в этой системе то, что профиля, с помощью которых соединяются панели, можно красить в 40 различных цветов, что в сочетании
с определенными текстурами, камня, либо шпона ореха, можно построить какой-то определенный рисунок. Саме це робить модулор універсальним рішенням для будь-якого стилю інтер'єру. І, як завжди, Рімадезіо тримає марку та пропонує бездоганну якість виконання. Мені понравилось технічне виконання, дуже точне, сучасне, на грані космічних технологій. Дуже добре, що сучасний заказчик уходить від історії «зделай сам» гаражного производства и обращает внимание на точность, технологичность продукта, помимо эстетики. В прошлом году мы рассматривали системы раздвижные, и тогда сделали замечание, что всего лишь 14 оттенков алюминия. Возможно, фабрика услышала, и в этом году 43 отделки разнообразные, все отделки архитектурные, очень прикольно. Разом із тим, модулор залишається готовим рішенням. Якщо існує така потреба, можна забрати все, як є. Здесь все гармонично, пропорционально, все в балансе. Нет разницы, какая фактура, какой шпон, какой цвет алюминия. Это работает в целом. Неможливо зробити підробку на це. Технологія поверхні така крута, що її неможливо виготовити просто так в Україні. І це супер крута новина, я вважаю. У мене одне бажання сказати: запакуйте, забираю одразу, отак, як є. Все дуже понравилось. Мені подобаються нові можливості, фактура, яка нова з'явилася, щось свіже, щось нове, те, з чим можна поработати. Маса можливостей, які можна вписати в дуже багато інтер'єрів. Як на мене, формат із салоні Indominio Group повністю виправдав себе. Юрію Порубченко дійсно вдалося влаштувати свято дизайну, якого так нам всім не вистачало у Києві. Спасибо большое за приглашение. Мы действительно все очень изголодались по человеческому общению, по общению с коллегами. И это отличный повод увидеться и не только пообщаться, спросить, кто как, и узнать о каких-то новинках, которые появились сейчас на рынке мебель. Мне нравятся встречи в монобрендовых салонах. Это всегда максимально глубокое погружение в марку. Ты проникаешься идеей, дизайном, концепцией. Ты можешь близко познакомиться со всеми нюансами системы, концепции посылов марки. Ты ее прочувствуешь лучше гораздо. Приятный формат для общения. Мы можем с другими архитекторами и коллегами обменяться мнениями, услышать какие-то вопросы, которые самому не пришли в голову. На основе этого потихоньку повышать свою квалификацию, свой уровень. Не може не погодити, що це дійсно крутий захід. І вдвічі приємніше, що Indominio все лише починається. Серія зустрічей у салоні Indominio Group – крута альтернатива посткарантинному анабіозу у дизайнерському світі. І це лише початок. А просто зараз новинки, тренди та плани від компанії «Амбасадор». Ми продовжуємо знайомити вас із лідерами думок у сфері дизайну та архітектури. Сьогодні ми поспілкуємось із особистістю, що створює для своїх клієнтів унікальний експіріенс із повним зануренням у атмосферу італійського дизайну. Євгенія Іванова – власниця компанії «Амбасадор». Людина із витонченим почуттям прекрасного, яка добре знається на трендах та доводить до абсолюту все, за що береться. Так як не було і салоні, всі фабрики обновляють всі шоуруми і всі новинки ми бачимо в відеоформаті. Нам сбрасывают интересные видеоролики из шоурумов. Я думаю, что это для них был очень серьезный стресс. И после стресса люди всегда генерят. Что касается «Амбасадору», то творчої чи робочої карантинної паузи тут не было. Компания готовилась до презентации абсолютно новой концепции шоурумов. Для меня самое важное – это команда, которая меня поддерживает. Потому что люди, с которыми ты работаешь, которые входят в положение, понимают, стараются, несмотря на то, что очень тяжело, все мобилизировались и как одно целое идут к цели. Это многого стоит. А ціль було поставлено грандіозно – поєднати ресторан, меблевий шоурум і локацію для івентів, де кожен міг би почуватися як у себе вдома. Дуже великий простір. Ми знаходимося на другому поверсі нового шоуруму «Амбасадор». На першому поверсі – італійський ресторан. Євгенія, розкажіть про цей концепт і як пройшла така ідея? Завжди була ідея вкусно кого-то накормити. І, звісно ж, це тільки італійська кухня, тому що ми завжди їздимо в Італію, це любима їда. Поэтому концепция была понятна. Всегда хотела сделать какую-то интересную площадку, на которой можно общаться. Наши все мероприятия, они всегда зрелищные, они всегда интересные.
и мы всегда вкусно кормим. Только тогда мы кого-то привлекали, теперь мы можем сами это делать. И як и все, за що береться Євгенія, концепція ресторану та шоуруму була чітко виважена. І все це, аби дати відвідувачам сервіс хай-левелу, який завжди демонструє амбасадор. Інтер'єр нам делал Арсен, это компания Арсидея. Они находятся во Львове. Мне было интересно с ним общаться, я видела его проекты, он сделал больше 30 ресторанов во Львове. Мы обменялись мнениями, я рассказала то, что хочется мне. После нескольких экспериментов мы нашли общий язык, он нарисовал визуализацию, и мы начали работать. И хочу сказать, что точно не дарма. За словами Євгенії, это 100% рабочая концепция. Адже відвідувачі ресторану стають клієнтами Амбасадор. А клієнти Амбасадор залюбки проводять час у ресторані Папа Ді Паста. И кухня в этом случае работает как настоящий магнит для гурманов. У нас аутентичная итальянская кухня. Наш бренд-шеф несколько лет путешествовал по Италии, собирая самые, наверное, интересные рецепты для того, чтобы донести аутентичную Италию здесь, к нам в Украину. Не адаптированную, не переделанную, а именно аутентичную. Тож, якщо ти звик їсти смачну, збалансовану їжу із перевірених італійських продуктів, приготованих на правильній італійській кухні, тобі Папа Ді Паста. У нас високотехнологічна кухня. У нас помпейские печи, 500 градусов, мясо и рыбу мы запекаем прямо в печи. Это несколько минут, это очень вкусно, это по-настоящему, по-итальянски. Крім смачної аутентичної кухні, тут можна у повній мірі відчути атмосферу Європи, завітавши до нового меблевого шоуруму на другому поверсі. Такий собі тестинг прекрасного, не відходячи далеко. Ми представили кухню Eggersmann. Це німецький производитель, преміум-сегмент. Вони роблять дуже круті речі, працюють з камнем, працюють з металом. Це дуже високий рівень, причому технологічний. Також тут представлена у нас фабрика Мороза, наша любима, дизайнерська, раз разные дизайнеры мировые делают для них коллекции. Они все неординарные, все очень крутые. Конечно же, для дизайнеров решили сделать все очень красиво. И при этом цепляло глаз и хотелось украсить каждый проект какой-то фишкой от Мороза. Также мы поставили новую экспозицию Мизураэмы. Это производитель хорошей, классной корпусной мебели. Это гардеробные, это хорошие раздвижные системы, это шкафы, это спальни, ну, кабинеты. То есть, грубо говоря, вся мебель премиум-сегмента, которая в современном стиле закрывает полностью все моменты в інтер'єрі. Новий салон Амбасадор вражає не тільки асортиментом. Від мого ока не укрилися декілька багатообіцяючих деталей. Вражаюча локація, ресторан, де дуже смачно. Тут можна придбати меблі, але я бачу проєктор. Да. Я бачу дуже великий простір. Що ми тут побачимо зовсім скоро? Тут будуть камерні презентації, обучення і для клієнтів, і для архітекторів, для інженерів. У нас на цій локації зібрані спеціалісти, начиная от инженерных систем вентиляции, света, радиаторов, отопления, сантехники и, конечно же, мебели наших интерьеров. Мы работаем с проектами под ключ, поэтому мы решили здесь, на этой локации, это все соединить. Благодаря тому, что у нас есть коллаборация партнеров, у нас будет план семинаров. Для архитекторов интересные познавательные семинары технического характера, творческого характера. Плюс ко всему мы будем приглашать сюда спикеров-архитекторов успешных, которые хотят поделиться своим опытом. И мы хотели бы это на своей площадке представлять. И, как на мене, самые подобные локации будут користуватись неабияким попитом. Адже це буде одне з місць, де можна дізнатись про цьогорічні тренди у дизайні. І салоні ми не побачили. От що ви думаєте, що буде найактуальніше серед ваших клієнтів? Я думаю, що актуальним все одно буде вкус. Правильный. Если клиенты делают все со вкусом и привлекают архитектора, который имеет опыт, вкус и чувство красивого, это не играет роли, что в тренде сейчас. Дизайн должен быть для жизни. Человек должен жить в этом, а не фотографироваться. И я скажу, что карантин очень многое показал, потому что у нас есть клиенты, которые звонили и говорили спасибо за то, что вы нам сделали вот это или вот это. Потому что цейтнот жизни, и очень многие люди, с которыми мы работаем, это люди мира. Они ездят по разным странам, они останавливаются в разных отелях, а дома они живут мало. А так как их закрыли на 2 месяца,
они начали юзать все, что у них стоит. И когда люди начали этим активно пользоваться, они только тогда поняли, что они купили. И вот это дорогого стоит, когда звонят клиенты и говорят: спасибо, ты понимаешь, что это вот для жизни. Можливо, саме така турбота про кожного клієнта і дозволяє амбасадор бути серед кращих. І для індустрії у цілому це дуже круто, адже якість послуг, які пропонує амбасадор, це безумовно історія зростання. Ось так невгамовна енергія однієї особистості рухає вперед індустрію українського дизайну. Переконатись у цьому можете і ви, завітавши в амбасадор. На сьогодні все. Ще й більше інформації про крутий дизайн, ексклюзивні інтерв'ю та останні новинки індустрії на наших сторінках у соцмережах та YouTube. Підписуйся, побачимось рівно за тиждень. Па-па!